20 жовтня – останній день, коли виборці могли перевірити себе у списках. У день голосування внести дані у реєстр буде неможливо. За винятком, коли суд з цього приводу виніс рішення не пізніше 24 години 20 жовтня. У комітеті виборців кажуть, це максимально зменшить махінації зі списками у день волевиявлення. Считается, что у каждого потенциального избирателя было достаточно времени проверить себя в списке для голосования на избирательном участке или через электронную систему, через реестр избирателей. И если его в списке нет или информация о нем содержится с ошибками, он имел достаточное количество дней обратиться в соответствующий орган власти, это в реестр избирателей или в участковую комиссию, и попасть в список или исправить информацию о себе. Ажіотажу на дільницях не спостерігалось, кажуть члени виборчих комісій. Шукали себе у списках в середньому 5 людей на день. Переважно це люди середнього віку та молодь. Дехто отримував інформацію телефоном. На дільницях, кажуть, випадки відсутності прізвищ у списках поодинокі. Частіше траплялись помилки. Хтось не отримав запрошення або не по тій адресі отримав запрошення. Приходять, виясняють, і ми допомагаємо. Я сьогодні допомогла одній жінці вияснити. В неї син прописаний. А запрошення не отримав. Прийшло перевірити себе три людини, і дві зателефонували, запиталися, і все. Більш так цікавості немає в людей. Цього року у Вінниці також голосуватимуть і тимчасові переселенці зі Сходу та Криму, а це близько 900 осіб. Подати заяви на участь у виборах за новим місцем проживання вони мали теж до 20 жовтня. Ті, хто будуть проводити тимчасову зміну голосування, а це в більшості ті, хто значить, з одного округу в інший округ переходить голосувати, то буде голосувати тільки за партійними списками. 26 жовтня у Вінницькій області відкриється більше як 1500 дільниць. Право проголосувати на них сьогодні має понад 1 300 000 виборців. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».